Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад Півдня України». Я Скунченко Анжела, ми з Півдня Одеської області. Сьогодні хочу таке зробити відео. У нас знову вчора йшов дощ. Вчора була неділя, прийшли діти, прийшла сестра чоловіка знову. Ну, треба було пофарбуватися, ми жінки ж хочемо бути завжди гарними. Племінниця прийшла, нас пофарбувала з сестрою, потім сіли, пообідали. Там ще чистили баклажани, тому що запікала їх. Хочу закрутити. Тож так, трошки поробили. Наварили їсти, щоб сьогодні не варити. Але після обіду, як в Парижі, в дощ, друзі, таке лило, ну таке лило. Вітер гриміло, блискало. У нас ставок вже ще трошки і вже почав би переливатися через верх. Дуже-дуже такий дощ був. Тому майже всі полишалися у нас спати. Зараз ранку поснідали, всі порозбігалися вже. Я постараюся, ну, можливо, вже в обід. Зараз підемо, буду пробувати копати рослини на посилки, тому що було тут, друзі. Вже ходила, перевіряла. Ну, якось чоловіком будемо старатися копати. Ти дивлюся, гриб який виріс. Я ж кажу, дощі. Чоловік навіть газони не всі зміг покосити вдома, тому що, ну, весь час мокро і мокро, то моросило, а потім лило. Ну, будемо пробувати копати. Ще треба зараз пройти тут квіти, які саджали в горщики, всі тазики з водою, все з водою, страшне. Он насипалося, гляньте, скільки горіхів понасипалося. Чоловік поїхав подругу завозити в місто Ізмаїл зараз. З онуком сестри приїдуть, будуть збирати горіхи потім. А сестра прийде зараз, пішла кормити свою живність, тому що село, всіх собак і кури, гляньте, що робиться. Дивіться, повний тазик води. Це треба все, о. Отут, в цьому тазику земля повинна бути, бачите, тут вже тільки вода. Зараз все повиливаємо, вон, все плаває, все плаває. Сусідка прийде трошки, що, ну, мабуть, це їй лише повиливати воду. І цей. Тут треба кілька рослин посадити в горщики. Ну, я не знаю, тут оце, що в рівчаках росте, ми до цього полили, прийшов один дощ, потім вчора ще лило. Ой, дугрузне он трошки. Ну, будемо старатися копати. Тут меморі у нас в рівчаках і пінісетуми. Кому треба ріантус, ну будемо викопувати, старатися викопувати, все обрубувати. Болото, друзі, мочити не будемо, тільки будемо загортати, бо коріння все буде мокре. Ну, хочу сказати, що болото трошки важчі будуть посилки, ну буду трошки старатися оббивати це. Тому що завтра нам знову обіцяють дощ. Не знаю, як ми це будемо справлятися. Постараємося сьогодні побільше викопати. Ось сьогодні така погода. Гарно вже зранку. Сонечко, вітер. Буде трошки просушувати. Хто мені писав вчора, сьогодні постараюсь сісти в обід, відповісти всім у вайбері, тому що вчора б не було змоги. Я ж кажу, вчора сиділи допізно, чекали, можливо, закінчиться цей дощ. Але і полягали спати так усі. Тож містилися хто де міг. У нас хата невелика, не розрахована на таку кількість гостей. Але довелося спати деяким. Так. Зараз викладу відео, щоб ви всі побачили, почули. Не переживайте, будемо старатися якось уже. Якщо піде завтра дощ, то нічого ми копати, звісно, не будемо. День буде перериву, але це на завтра вівторок. А в середу постараємося зранку знову. Ну, побачимо, все ж буде залежати від погоди. Сьогодні хоч трошки, якщо воно просохне, потім піде дощик один день. Я думаю, це не буде так страшно, аби сьогодні не було дощу. Тож будемо копати, копати, копати. Потім почнемо коли пакувати, покажу вам свою команду «Ух», яка мені допомагає в цьому. Бо ми самі з чоловіком би не справились, тому що хазяйство, треба кормити, варити каші. До речі, вчора підняли ріантус, так своєчасно ми це зробили, вже так було похмура погода, все, але
Зробили, підв'язали рянтус, тому що інакше він би сьогодні геть ліг. Тому що після такої зливи, он гляньте, який красень стоїть. Рянтус наш. А бачите, там в рівчаках всі стоять нормально. Цей дуже високий, тому його похилило. Тут чоловік забив 3 труби. Проволокою вчора обтягнули це все, тому що вірьовки б не видержали б цю всю вагу. Кін гуляє, бігає. Так що, друзі, так, постараюся сьогодні всім в обід хоч трошки відповісти. Я навіть не заходила в комп'ютер, не дивилася, хто мені що писав. Я ж кажу, не було часу. Ну, вчора ж не покину гостей, теж і не піду писати. То сьогодні постараюсь відповісти вам. Ну, останнім, кому не встигну в обід, ввечері, я починаю відповідати знизу, хто писав перший. І так по черзі піднімаюся вверх і відповідаю всім. Побачу, в кого мене там написано, хто від'їжджав. Я таке щось пам'ятаю, хто просив відправити раніше. Я постараюсь вам відправити, як і обіцяла. Тож таке, бо сьогодні спала, мені вже і сон снився, що я вийшла в город, а дивлюся, ось земля суха, слава Богу, щось таке снилося. Дурний спить, дурне сниться називається. Вчора піднімали ще оцей циліндропунцію. Чоловік забив трубу теж, тому що вона вже геть лягла. Вона вже величезна в нас, як бачите. Багато років тут росте. Теж піднімали, підв'язували. Почала там виполювати клумбу. Все, дощі пішли, знову там бур'яни. Вже десь на цьому тижні, можливо, вийде прополоти. Ще закрутки, ще персики сипляться, аж показувала вам в попередньому відео. Гутуля сипеться, айва, тобі ж. Теж треба закручувати все. Ну, будемо старатися і посилки, і все впоратись, все своєчасно зробити. Село є село, роботи завжди багато. Ну все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна. Смерть клятим кацапам, друзі, і всім пока.